Те, що зробили ці непоказні хлопці з бригади Азов, можна назвати лише одним словом – подвиг. Їм був потрібен танк. Вони не просили його у союзників, а забрали у ворогів. І ще один унікальний випадок на війні. Новий Т-72 азовці вивели своїм ходом. Я знаходжусь на місці механіка-водія російського танку Т-72Б3, однієї з останніх модифікацій. Згідно з формулярами, які тут знайшли, він був укомплектований влітку 2023 року. Навколо мене все нове або майже нове. От ліворуч від мене бортовий комп'ютер, і якщо його пролистати, то можна дізнатися, що танк проїхав всього-навсього 1077 кілометрів, а відпрацював 113 мотогодин. Тобто він новісінький. І цей трофей дістався хлопцям з бригади Азов. Відтепер цей танк буде навалювати по тих, хто його зробив, і допоможе бригаді Азов здобувати перемогу над ворогом на полі бою. Колона ворожої бронетехніки пробивалась на село Терни. Цей танк мав підійти впритул до позицій Азова і прорвати їх. Для захисту від дронів машину обшили сітками і обвішали небаченою кількістю засобів РЕБ, які, втім, пропустили один приліт FPV. Танк на всіх парах валив по дорозі в бік українських позицій і врізався в підбиту БМП. Його екіпаж втік. Ці двоє хлопців ризикнули та під вогнем противника змогли запустити двигун. Подивився його стан, все вроді показувало, що він може поїхати зараз. Я роблю на КСП доповідь, що пацієнт скоріш живий, чим мертвий. Та цій доповіді передували 3 ночі важкої командної роботи усієї батальйонно-тактичної групи. З'ясувалось, що 72-ку зупинив не FPV, а сплутані дроти на гусеницях, які їх заблокували. Воно намотується на гусениці, сплітаються в такі товстенні канати. Спочатку під обстрілом довелось обрізати гірлянди дротів з гусениць. Потім, так само під обстрілом, тягнути сюди 3 важелезні танкові акумулятори. Вигружаємо один акум, другий акум. І тільки другий акум ми несемо туди, воно таке. І, просто отут ми чуємо цей звук, зразу падаємо в коліна. Бам! Як зірвалось, я підриваюсь. І Люха без 0 реакції на лиці. Підривається, розвертається, з третім акумом йде просто. Які можуть бути питання до сміливості? Та потрапити всередину було неможливо. Цей люк перекрила гармата. Щоб завести танк, потрібен був неймовірний збіг обставин. Механік, водій зі здібностями акробата. І це не жарт. В Азові знайшовся такий мехвод Володя, який працював з цирком Дю Солей. У нас бінго, у нас механік, водій, акробат. Да, ми тебе шукали. Я кажу, я знаю, на що я 20 років займався акробатикою, я йшов до цього моменту. Починаю почергово включати системи для того, щоб запустити танк, вони всі працюють. Коли в нього завівся двигун, в цей момент одразу отакий виброс адреналіну. В непроглядній темряві танк рвонув уперед і влетів у воронку від бомби. Від удару командир знепритомнів, але прийшовши до тями, вибрався з пастки і дотягнув танк до своїх. Був не викид адреналіна, був викид тупо крика такого «Вай! Ілюха, красава!» Вперед, вперед. З першого погляду зрозуміло, що новітній танк вартістю більше ніж $2 мільйони використовувався фактично як одноразовий таран з гарматою. Ось все оце, що ми бачимо, оця сітка рабіца і зварні шви показують нам те, що воно нез'ємне, воно одноразове. Якщо вам треба якось танк полагодити, долити масла, провірити перед виїздом… Це неможливо. Це неможливо.